Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті. І сьогодні у нас завдання пленники Смертхольма. Нажимаємо прийняти. Друзі, відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно бігти. Біжимо поки туди, далі детально я розповім, де хто знаходиться, кого там треба вилікувати і так далі. Там потрібно нам знайти в Смертхольмі 3 NPC. І детально я всі покажу, де який знаходиться. Друзі, але хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, буду заходити в Стратхольм, зразу продовжимо відео, поки поставлю на паузу. Друзі, думаю, продовжу і розповім вам деякі рекомендації там. Друзі, там є монстри, яких, ну, якби важко вбити, в соло трошки важко, якщо ви там 20 рівня, так як я, 21, краще бути 25, це якщо в соло проходить це завдання. Якщо нижче 20, я рекомендую когось знайти в групу для проходження цього завдання, того, що там буде дуже важко вам. Я навіть паладіном пробував там в соло, ну якби і соло буду зараз виконувати, діло в тому, що просто важко, ну якби себе некомфортно почуваєш там. Давайте зачистимо монстрів. Да, і продовжимо. Старий всіх перебив. Друзі, будемо проходити, тому що, ну, якби маю йду зачищати монстрів до нашого проходу. Бо того, що ми там не зможемо типу, відірватися від монстрів, ми ще можемо більшу кучу зібрати монстрів, тому рекомендую поки зачистити, так як у нас слабенький рівень. Будемо зачищати по черзі. Не спішити, бо того, що просто я прибіжу туди, на то місце, і просто моби мене там всі, просто мене вб'ють. Дивіться, от ми зайшли в Стратхольм. А, Смертхольм, я щось в Стратхольм. Коротше, і зразу повертаємо направо, біжимо прямо. Біжимо прямо. Друзі, по праву сторону бачите, отака будівля, такий склеп. Нам потрібно буде зараз забігти всередину цього склепу. І далі я розповім, що потрібно буде зробити. Друзі, дивіться, тут нам повезло, от наш NPC лежить, потрібно з ним поговорити. Розмовляємо. Все, він нам каже велике дякую, що ти мене спас, друже, і так далі. Все, він, виходить, собі побіг по своїх ділах, так як ми його спасли. Далі нам потрібно другого NPC спасти. Також буду вам показувати, де другий NPC знаходиться. Біжимо просто вверх поки. Да, для 20-го і також 21-го рівня важке завдання. Ну, не тільки для 20-го. Є ще нижчі рівні проходять це завдання. Але вони проходять всі вже разом, тобто з групою від двох і більше чоловік. Так, вроді би десь... Ага, ні, не в ту сторону, чуть-чуть правіше. Ой, лівіше. Зараз я попробую трошки відійти від цих монстрів, бо трошки назбирав. Так, що я там? Двох, трьох. Ну ладно, цих ми б'ємо. Зараз, друзі, я їх переб'ю. І я вам покажу, де ще монстри нам треба знайти. Монстри, що монстри, не знаю. Коротше, друзів, яких потрібно вилікувати. Спасти, будемо так казати. Так, підлічимося. Так, друзі, оцей склеп переді мною, от він. От така, бачите, така круглий такий. Дерев'яшка така кругла. Зараз тут треба зачистити монстрів, бо то ж там не пробігти, там бачу ще 4 впереді монстри. Якби от
цьому якби суть завдання, що типу важко пройти до цих всіх NPC-шок. Охороняємо вони, був би більший рівень, там трошки вже попроще би було, просто не могли б їх з одної стички вбивати цих монстрів. А приходиться самостійно очищувати собі дорогу. Дебафала. Это заклинание еще не готово. Так, заходим в цей склеп. Блін, не помню, є монстри тут чи нема? А, да, є. Потрібно монстрів вбити. Зараз я все, друзі, вам покажу. Друзі, от є NPC, також лежить на оцих, на цьому столі. Також з ним розмовляємо. Він нас, нам каже дякую. Каже, що ти мене спас, друже. Коротше, я побіг. Друзі, да, все, в нас два NPC, коротше, вже ми два NPC вилікували. Тепер потрібно останнього NPC вилікувати. Дивимося також знову на карту. Хто знає, може не дивитися на карту. І біжимо до останнього NPC, якого треба вилічити. Ну також завжди зазначаю, потрібно зачищати собі дорогу, так як у нас малий рівень для цих монстрів. Тобто вони мене вбивають. Не то, що вбивають, а хорошо мені наносять урон. То я краще тоді просто просто буду собі зачищати дорогу перед тим, як я буду потім тікати від них. Я думаю, що слабенько я наношу їм урон. Так, і біжимо далі отак вверх, виходить, в цей склеп, який перед нами. Він тут один, тобто по факту, типу вверх ми біжимо, далі нікуди не треба повертати, бо то що нема куди. Тут також є багато монстрів, рекомендую підготуватися зразу. Да, зловили одного, відходимо. Цього не б'ємо. Цього не б'ємо, і оцього б'ємо зразу некроманта. Ей, куди ти? Іди сюди. Все, дальше у нас залишається оце око. Это заклинание еще не готово. Так, треба себе відхилити. Там ще один монстр є по центрі, який нам буде заважати. О, і мани нема, прикольно. Друзі, я поки зарегеню ману. І після того продовжимо. Друзі, відрегенив трошки МП. Погнали далі. Друзі, да, тут монстра немає, якого я говорив, але тут по центрі двох столів є ще один монстр, який нам також він агриться, його потрібно буде вбити. Друзі, зараз ми вб'ємо вже цього монстра. Я покажу, що нам далі потрібно зробити. Кого нам потрібно тут вилікувати. Друзі, от на столі. Ще один ученик. Розмовляємо з ним, він опять нам каже, дякую, друже. Я побіг, коротше, ну от. Як ви бачите, да. Все, ми виконали завдання. Тут, виходить, вилікували трьох цих учнів. І після цього нам треба повернутися до NPC в світилище сонця. Ну, для того, щоб завершити це завдання. Все, біжимо далі в світилище. Якби от таке завдання, не знаю, комусь може важке, комусь легке. Але сама суть не в цьому. Суть в тому, як його пройти. Я от для вас створюю такі відеоролики, для того, щоб ви розуміли. Може хтось і без відеоролика даного може собі пройти це завдання. А от для тих людей, які
не знають, як його пройти, може запуталися, може шукають, може щось не зрозуміють, то от, будь ласка, включайте перегляд відео і все. Коли я розпочинав також грати у Warcraft, також користувався багато разів YouTube каналами для того, щоб зрозуміти, як даний квест проходити. Ну, не цей квест, а бували квести. І так, да, є дуже такі заморачуючі, нудні квести, які взагалі не зрозуміло, що, куди, для чого і так далі. Так, друзі, біжимо здавати це завдання. На другий поверх сразу біжимо. Тут NPC вже нас чекає. Віддаємо її у зілля, чи як воно там називається. Ну, зілля, не так звати. І далі нажимаємо кнопку «Завершити». Все, друзі, у нас завдання виконано. Друзі, всім дякую, що переглянули це відео. Всім гарного настрою, всім пока.